на 777 пригоди всім. Джеймс Старвідіс для Bloomberg написав наступне. Україна щойно отримала 61 мільярд доларів. Ось що слід купити. Автор статті, адмірал ВМС США у відставці, колишній командувач європейським командуванням ЗС США і верховний головнокомандувач Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі. Тож, він пише, що хороша новина полягає в тому, що і американські, і європейські оборонні відомства готувалися до цього моменту протягом останніх місяців. На щастя, майже 90% коштів для України буде витрачено на закупівлі на оборонно-промисловій базі США. Це означає, що закупівлі та логістика мають проходити відносно гладко, добре протоптаними шляхами. Склади в Європі, якими керує європейське командування Збройних сил США та наші партнери по НАТО в Німеччині, Польщі та інших країнах Східної Європи, вже переповнені зброєю, зокрема артилерійськими снарядами, які можуть швидко потрапити до рук українців. На першому місці в списку стоїть поповнення української протиповітряної оборони. Це означає збільшення кількості ракет класу «Земля-повітря», починаючи з невеликих систем, таких як «Насамс», «Мім-23 Хавк» і закінчуючи великими батареями «Петріот», які так ефективно захищали Ізраїль під час повітряної атаки Ірану. «Петріот» і ще більші системи здатні захистити від російських крилатих і балістичних ракет більші території. Ці системи захистять не тільки цивільне населення і найважливіші об'єкти інфраструктури, такі як електромережі, а й будуть корисними для боротьби з російськими літаками. Наступними у списку покупок будуть артилерійські боєприпаси. Найгостріша потреба української артилерії – це мільйони традиційних саме 155-мм снарядів, а також боєприпаси для гармат меншого калібру. Україна також захоче використати ці кошти, щоб допомогти нарешті підняти в небо 45 винищувачів F-16, які раніше були обіцяні Заходом. Ці універсальні бойові літаки здатні забезпечити надійну протиповітряну оборону від російських винищувачів і бомбардувальників, наносити точкові удари по російських військах на полі бою і в окопах, а також вести радіоелектронну боротьбу і створювати перешкоди, які можуть обманювати і знищувати російські крилаті ракети. Українські пілоти місяцями тренуються керувати ними. Ще одним пріоритетом стануть ракети класу «Земля-Земля» великої дальності. Високомобільна артилерійська ракетна система «Хаймерс» армії США, мобільна і смертоносна, може використовувати дані точного наведення на ціль на дальність 80 кілометрів і була з великим успіхом розгорнута на українському полі бою, зазначає генерал. Ще кращий армійський тактичний ракетний комплекс «Атакамс», балістична зброя з дальністю стрільби 300 кілометрів. Обидві системи здатні завдавати ударів за лінію фронту і знищувати логістичні центри та командно-контрольні пункти, зокрема в Криму. Бойові дії в Україні стали першим тривалим конфліктом, як пишуть у виданні, у якому безпілотники відіграють важливу роль. Кредитний пакет Сполучених Штатів може дозволити українцям створити більш потужні наступальні безпілотні сили з відповідними можливостями в галузі кібербезпеки. З огляду на те, що сума в 61 мільярд доларів становить менш ніж 7% від величезного оборонного бюджету Сполучених Штатів, вона являє собою відмінну віддачу від інвестицій для американських платників податків. Майже всі гроші будуть витрачені в Сполучених Штатах Америки, забезпечуючи робочі місця і допомагаючи економіці, і вони допоможуть зменшити військовий потенціал диктатора, не піддаючи ризику жодного американського військовослужбовця. Ці кошти, а також мільярди доларів, які вже надали і обіцяли надати європейські союзники, дають Україні шанс на боротьбу. Ну і, друзі, ми бачимо, що вся ця картина, яку ми вже з вами трошки встигли намалювати, вона доповнюється, звісно, от цією цікавою статтею, яка, в принципі, закриває певні прогалини з різних питань. Так, ми з вами ще не розуміємо, чим закінчиться цей рік, яким він буде,
і яким буде рік 25-й. Але певну невизначеність, яка вже була в повітрі достатньо довго, її дуже скоро можуть ліквідувати. Саме, можливо, під час того, як я вам про це і говорю, коли вже буде підпис президента Байдена, і ми також вам про це дуже мобільно розкажемо. І от цей генерал зазначає важливі речі, такі, які вказують нам на те, як саме ми можемо використовувати цю допомогу. Коли буде наступна? Це питання, звісно, актуальне. Яка вона буде? Це теж питання актуальне. Але станом на зараз використати цю допомогу можна на перспективу. Ну, як мінімум, так би мовити, затикати поточні прогалини, які в нас з'явилися, а це саме питання артилерійських снарядів і питання того, щоб ми доставали до їх тилу більш глибоко. Тому що ракети, які використовуються в «Хаймерс», вони достатньо чітко відпрацювали своє, але росіяни свої оці важливі тили, командні пункти, склади з боєкомплектами, вони відтягнули на ту територію, там, де «Хаймерси» не достають. Відповідно, ракети «Атакамс», так, ми декларуємо, що Кримський міст буде знищений першим, але ж ми не знаємо дійсно реальних тактичних цілей, які можуть бути більш важливими. Це можуть бути абсолютно і аеродроми, і боєкомплекти, і командні пункти, які вже є під прицілом наших сил. Питання тільки в потужностях. І от саме ці дві складові. По-перше, заліплення прогалин артилерійськими боєприпасами, по-друге, збільшення дальності того, щоб ми доставали до наших важливих цілей. Вони вже достатньо сильно змінюють. І от генерал зазначає, що ці кошти ми можемо також використати на те, аби розробляти дрони наступального характеру, які вже в майбутньому, саме ми не просто ж дрони розробимо, а ці гроші можна інвестувати в розроблення технологій і виготовлення якихось високотехнологічних ресурсів для нас, що в принципі вже дає певну незалежність від певних, так би мовити, політичних ігор в самих Сполучених Штатах. Наскільки сильно цю незалежність ми будемо вибудовувати, тут питання стоїть так, що все в наших руках, тож будемо сподіватися, що ці кошти будуть використовуватися саме як належне, і, звісно, ми бачимо, що за час війни прогрес у вигляді дронів, він, достатньо серйозний. Починалася ця війна абсолютно з звичайних якихось простих дронів, а вже є якісь рішення навіть зі штучним інтелектом.